Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своєю з малиною. Сьогодні у нас 12 жовтня. Це на сорт Мапема. Дивіться, яка ягода. Ось, збираємо ще ягоду. Збираємо ягоду і будемо вже копати саджанці. Ось, дивіться, яка Мапема у нас. Тут вона трошки в нас пізніше плодоносила. Ось, дивіться, яка. Це на 12 жовтня. Біля дому ми вже копаємо маравілу і мапему. Там вже воно відплодоносила. Тут трошки з запізненням, бо з весни її був побив град. Ось, то вона трошки з запізненням ще плодоносить. І ось, бачите, яка ягода. Ось, саджанці копаю. Сьогодні у нас субота. Буду копати саджанці по замовленню. Так що, кому ще потрібно саджанці, звертайтеся. Маємо, бачите, таку гарну мапему. Бачите, які в неї стебла. Ось. Маємо маравілу. Маємо багато сортів. Так що кому потрібно саджанці, пишіть. Скину вам прайс, номер телефона і буду робити вам відправлення. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.